Драматичний розвиток подій у розслідуванні замаху на Олександра Рувіна, директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, одного з провідних українських експертів-вибухотехніків. У нього стріляли, але не вбили, минулого року у листопаді, а підозрюваного затримали тільки тепер. Військова прокуратура, яка розслідує це кримінальне провадження, однією з версій розглядає російський слід. Не виключено, що Рувін заважає росіянам, бо є ключовим українським експертом у справі збитого зенітною російською ракетою малазійського Боїнга. Детальніше про всі ці перипетії у сюжеті Віктора Коваленка. Ось так у чистому небі над окупованою частиною Донецької області позаторік улітку падав малазійський Боїнг із майже 300 пасажирами на борту. Справою честі для українських спецслужб стало встановити винуватців цього вбивства. Це виявилось непросто, адже все, що пов'язане з цим злочином, так чи інакше веде в Росію. Ракетна установка «Бук» та ті, хто її доставив на Донбас і натиснув на гашетку. Більше того, замах на українського експерта у справі Боїнга Олександра Рувіна здійснила особа, яка теж має зв'язки в російських кримінальних колах. Нападника затримали недавно, тільки через 5 місяців після того, як він намагався вбити Рувіна на оболоні в Києві 18 листопада. 3 постріли були несмертельні. А російський слід проявився одразу. На місці знайшли гільзи Тульського патронного заводу. Проводяться обшуки в інших осіб, які мають відношення до вказаного злочину, і отримання доказів про їх причетність – це питання короткого часу. Але всі особи встановлені. Затримання потенційного вбивці Рувіна – це результат співпраці Головного управління К Служби безпеки, кримінального розшуку Нацполіції та слідчих Головної військової прокуратури. Завдяки спільному розслідуванню виявлено, що кілер належить до злочинного угруповання вихідців з Криму та Донбасу. За однією з версій слідства, у зв'язку з отриманням даних про неодноразові телефонні з'єднання з суміжними державами, саме з-за меж нашої країни був отриманий замовлення на вчинення вказаного злочину. Олександр Рувін очолює Інститут судових експертиз з 2011 року і є єдиним в Україні експертом-вибухотехніком із міжнародною сертифікацією. Тому він і входить до Міжнародної комісії з розслідування катастрофи малазійського Боїнга. Саме в Київському інституті зроблений біохімічний аналіз вражаючих елементів російської ракети «Бук». А також здійснена експертиза всіх українських зенітних ракет і ракет повітря-повітря, яка довела непричетність України до цього злочину, внаслідок якого загинули 298 пасажирів і членів екіпажу. Та тут багато чого. І Нідерланди, і Малайзія. Малайзійський, покажи паспорт. Держи. Мотивом замаху на вибухотехніка, вочевидь, було недопущення запланованої торік на 23 листопада його доповіді в Нідерландах про катастрофу літака над окупованим Донбасом. Замах стався за 5 днів до доповіді, і вона зірвалася. Взагалі Олександр Рувін пережив торік 2 замахи. Після одужання він повернувся на роботу, і очікується, що вже в травні акт експертизи по Боїнгу буде нарешті передано в Нідерланди міжнародній слідчій групі. Якщо вона знайде винною в цій найсмертельнішій авіакатастрофі 21-го століття саме Росію, що привезла сепаратистам ракетну установку «Бук», то режиму Путіна годі сподіватися на зняття міжнародних санкцій. У нас вже є «Бук». Старанно приховуючи участь у війні на Донбасі, Кремль добивається зняття санкцій. Для цього російська пропаганда продовжує тиражувати фальшиві версії загибелі малазійського літака, навіть театрально підриваючи буками моделі фюзеляжів. Нібито їхні ракети шматують літаки зовсім не так, як було пошматовано малазійський Боїнг. Також Олександр Рувін був експертом у справі щодо збитого проросійськими терористами влітку 2014-го над аеропортом Луганська транспортного літака Іл-76, через що загинули 49 українських бійців. Внаслідок слідства в цій справі, але здебільшого під тиском громадськості, на лаві підсудних опинився генерал Генштабу Збройних сил Віктор Назаров, який нібито не попередив той теракт. Дайте нам на розправу, ми йому все розкажемо. Так чи інакше, замахи на вибухотехніка Рувіна є лише одним із багатьох спроб перешкоджання викриттю військових злочинів сусідньої держави-агресора.
приміром, не встигли впіймати потенційного кілера українського експерта, як кілька днів тому в Києві стався невдалий замах на брата-компаньйона його дружини. 14 квітня в Святошинському районі пролунав постріл по людях із припаркованої автівки. На щастя, ніхто не постраждав. Зловмисниками за декілька днів до цього був припаркований автомобіль ВАЗ-2104. У багажному відсіку якого знаходився пристрій для відстрілу картечі. Також цей вистріл був обладнаний камерою відеоспостереження, що вказує на те, що зловмисники слідкували за тими особами, які заходять та виходять з цього під'їзду. Кілери припаркували старе авто навпроти під'їзду, а в нього вмонтували дистанційно керовану рушницю та відеокамеру, щоб бачити жертву на відстані і не бути схопленими. Тобто підготовка до замаху зовсім не аматорська. І звернули увагу, що під під'їздом стоїть машина, стара машина «Жигулі». На задньому склі була упаковка «Пінопласт», було написано. Я замітила, що ця машина була 14-й регіон, написано «Старі номери». Кому належить, ми не знаємо, ніколи її тут не бачила. Звернула увагу, тому що вона дійсно стара, така якось стоїть в такому незручному під кутом, в такому вигляді. Проте нападники цього разу промахнулися. Не спрацювала також і вибухівка в багажнику, яка мала би знищити речові докази. Сцена вразила київських поліцейських, адже тут неабияка кілерська креативність, схожа на почерк військових диверсантів. Тому до розмінування поліцейські спочатку залучили робота-сапера. Він проїхався біля автівки, щоб фахівці на екрані монітора усебічно оцінили небезпеку. А далі поліцейський сапер, одягнений в спеціальний вибухозахисний костюм, розбив бокове скло і знешкодив смертельну конструкцію із середини. Варто нагадати, що це вже друга спроба замаху на брата-компаньйона його дружини. 17 лютого невідомі здійснили кілька пострілів по його автомобілю на вулиці Депутатській в Києві, внаслідок чого той був поранений. Вочевидь, ці та інші злочинні дії щодо експертів-криміналістів, їхніх родичів, а також адвокатів і навіть суддів, які ведуть справи про військові злочини Росії, мають на меті, якщо не паралізувати, то принаймні залякати правоохоронну і судову системи України. Зловмисники бажають, щоб вони втратили здатність викривати і доводити військові злочини сусідньої держави-агресора. І як наслідок, вона не несла б за це жодної відповідальності. Залишайтесь на каналі Еспресо. Реклама мине швидко.